пане прем'єр-міністр. У вас була унікальна можливість продемонструвати не на словах, а на ділі підтримку медикам. Ви тут всім дякували медикам, але минулого тижня ви прийняли бюджет, який фактично забирає у медиків будь-який шанс залишатися в країні. Вони продовжуватимуть далі виїжджати, а головне, українці повинні будуть продавати останнє, щоб полікуватись, тому що в людей немає реально грошей. І ви замість того, щоб підтримати медиків, ви підтримали чиновників, ви підтримали прокурорів, ви підтримали посадовців «Нафтогазу» з мільйонними преміями і розказуєте, як прем'єр-міністр, що ви не впливаєте на державну компанію «Нафтогаз України». Хто тоді на неї впливає, якщо ви, як прем'єр-міністр, на неї не впливаєте? Мені дивно від вас чути, коли ви, прем'єр-міністр, кажете, що у нас рекорд по запозиченнях. Я думаю, що ви мали ставити рекорди по кількості нових робочих місць, по економічному зростанню. У нас в Україні є Міністерство економіки, на яке тратяться величезні гроші. Скажіть мені, де ініціативи від Міністерства економіки? Падіння промислового виробництва, зростання безробіття, величезна людей, часткова зайнятість, схеми... Олег Валерійович, вже три питання в одному. Я закінчу. Схеми маніпуляцій в Держрезерві, про службі і багатьох інших. То. Де міністр економіки? Чому ви, як прем'єр-міністр, не ініціюєте зміну економічного блоку уряду для того, щоб в Україні було не тільки Міністерство економіки із мільйонними зарплатами чиновників, а щоб була економічна політика, подолання бідності, нові робочі місця, економічний рост? Бюджет, який ви прийняли, за який ви дякуєте депутатам, не дає можливості подолати бідності і не дає економічного росту. В чому ваша тоді місія, вашої влади? Хіба не для того, щоб долати бідність і люди заробляли в Україні, Олег, а не їхали по Польщах? Все, спасибо. Власне, в тому і є місія, але ви забуваєте, пане Олег, про те, що пандемія, повені, пожежі, політичні кризи, всі ці чинники, звичайно ж, є в Україні, так як і в багатьох країнах світу. Але при цьому нам пророкували падіння економіки на там 8 з копійками відсотків. Ми сьогодні бачимо, що це буде менше 5. Це теж економічна політика уряду, і це робота бізнесу і зважені підходи в тому, як ми управляємо розвитком нашої економіки. В наступному році закладено зростання на 4,6% нашої економіки. І всі ці речі дають нам сподівання і впевненість в тому, що ми будемо фінансувати і медицину, і освіту, і соціальну сферу, і будемо розвивати і давати медикам, лікарям більше заробітної плати. Але ви не забувайте також і про кредитні програми 5-7-9, наприклад, на яка сьогодні вже більше 15 мільярдів гривень кредитів видано і рефінансовано під різні відсотки, і під 0%, і під 3, під 5, під 7%. Що іпотека сьогодні є вже під менше, ніж під 10% в Україні. Це теж економічна політика Міністерства економіки і уряду. Ми заклали на слідуючий рік підтримку аграріїв і відповідні програми. Всі ці речі є. Давайте про них подискутуємо на експертному рівні. Давайте. Хорошо, подождіть.